Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Ну, от якщо говорити про брудну бомбу, знаєте, колись, можливо, там пройде декілька років, філософи про цей період розмірковуватимуть так, як можна настільки довго говорити про річ, яка не існує. Тому що, ну, за великим рахунком, брудну бомбу досі ніхто в світі не виготовляв. Навіть країни-ізгої, типу там Ірану чи Північної Кореї, там вважають для себе краще не розмінюватись на дрібниці, а одразу робити класичну атомну бомбу. Ну, чисто тому, що як там, як працює атомна бомба, ну, людство зрозуміло за останні 70 років. А от як має спрацювати так звана брудна бомба? Це коли там прикрутити до вибухівки якісь контейнери з радіоактивними відходами, ну, людство не зовсім зрозуміло. Тим не менш, виходить, Путін та його публічники вже понад тиждень спамлять людство такими заявами, і якось ми вимушені навіть це обговорювати. Хоча це, повторюсь, річ не існуюча. Що стосується ядерних погроз, то там теж, знаєте, якось вийшло все дуже так, ну, млявенько. Тому що, наприклад, напередодні початку цих от навчань «Гром-2022», які там, виходить, були другими за рік навчаннями сил стратегічного ядерного стримування Російської Федерації, що є нетиповою для рашистів військовою активністю. Так от, напередодні старту цих навчань, навіть Кирило Будано говорив про те, що це мають бути достатньо потужні навчання, що там має відбутися одразу декілька пусків міжконтинентальних балістичних ракет, мали би відбутися навіть пуски цих от ракет «Калібр» з кораблів Чорноморського флоту РФ, пуски крилатих ракет стратегічних бомбардувальників, в тому числі по цілям в Україні. Але на наше превелике щастя, цього всього нічого не відбулося. Відбулося тільки, ну, прольот двох стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, і то з електронними пусками, тобто імітацією. Ну, електронний пуск – це коли, якби, екіпаж відтворює всі от ланцюжки дії для пуску ракет, але відстрілу не відбувається, тому що ракети немає в пусковій установці. Ну, тобто це якось так, ну, дуже ріденько, як на навчання, які би мали би показати, ну, задумом рашистів, що вони теж щось можуть. Якщо дивитися уважніше на ці відео з запуском двох балістичних ракет, ну, з космодрома Плісецьк і з підводного човна на Північному флоті, ну, знаєте, тут уже є певне така от загвоздка, на яку, очевидно, самі росіяни не звернули увагу. Вони ж відстрілюють одну із своїх балістичних ракет на космодромі Плісецьк. А за легендою навчань, це ж відпрацювання удару у відповідь. Ну, то, знаєте, логічно припустити, що цей їхній космодром Плісецьк буде об'єктом першого удару, випадку чого. Тобто, рашисти заодно показали, що вони насправді навіть організаційно не спроможні провести ядерний удар у відповідь. Не те, що там кажучи про якийсь, ну, перший удар, ну, щоб загрожувати цивілізованому світу. Та й, власне, відстріляти одну стару ракету із одної там 40-річної субмарини, ну, знаєте, якось це не дуже схоже на ядерний шантаж. Виходить, що от ці от слова Путіна, які він там промовляв про ядерну зброю, якось, в принципі, на цивілізований світ справили більше враження, аніж навіть ці кадри з ядерних навчань, які мали би теоретично доповнити і посилити слова Путіна на зовнішню публіку. Тобто, ну, на наше щастя, тут вони зазнали фіаско. Ми сьогодні тренувалися уничтожати Соєднані Штати Америки і некогда Велику Британію. Так? Показником буде участь чи не участь, що було би абсолютно правильно, Росії або хоча б Путіна в саміті двадцятки в середині листопада в Індонезії. Якщо країни Заходу, в першу чергу Сполучені Штати, допустять участь Путіна в двадцятці, то це буде програш очевидний. Як тільки світ піде на поводу, неважно, Путін, не Путін, яке там прізвище буде, без різниці, все. Цей світ піде в занепад, тому що тоді відкриються просто шлюзи для таких гопників, рекетирів, бандитів, які почнуть свої брудні бомби дійсно робити, вони почнуть шантажувати силою. Тобто біологічно в людині, звісно, закладена така страх перед силою. Це є. Але цей страх долається дуже просто відповідними адекватними силовими діями. Відповідь дуже проста. По морді треба дати Путіну сьогодні. По морді, прямо, образно кажучи, да, ну, я маю на увазі на Валдаї, навряд чи хтось на це наважиться. В геополітичному плані дати, ще раз кажу, по морді. Тому що він зарвався, він втратив базові, якби, розуміння, що таке нормальний світ. В його паралельному світі право сили відіграє роль. Це було вже не раз. Та пам'ятаєте, коли на мамонтів ходили з пещер? То хто був
Жінки кого поважали? Сильного. Ну, то вибачте, мамонти вже вимерли. Тобто світ трохи змінився. Тому треба силою відповісти на силу. І я дуже очікую, що таке розуміння буде, ну, ми так спрощено говоримо, да? Але саме така стратегія зараз лежати має бути на столах в Білому домі, тобто в Foreign Office там чи в Британії, на ключових столах вранці у Макрона. Макрон не повинен бігати, просити Папу Римського позвонити Байдену і Путіну. Це не роль лідера Франції. Макрон має сказати, у нас наші підводні човни готові до того, щоб відбити атаку. На жаль, нема такого сильного лідерства. Путін зневажає всіх, щоб ви розуміли, він зневажає цих людей, які вважають себе лідерами. Він просто їм плює в обличчя, нагло, нахабно плює. А вони утираються поки що. І поки вони будуть утиратися, він буде мати можливість виступати на Валдаї. Як тільки вони зрозуміють, а вони це розуміють, просто бояться ще. Як тільки вони консолідовану спільну відповідь дадуть, тоді все поміняється. Яка відповідь? Коротко скажу. Перша, заява спільна ядерних держав. В першу чергу, звісно, США, Британії, Франції і Китаю. Оце дуже важливо. Байден має на зустрічі в Індонезії, яка зараз так намічається. Він має це від Сі Цзіньпіня добитися. Це спільна позиція не допустити розповсюдження ядерної зброї, погроз ядерної зброї. Це в інтересах Китаю також. Ну, країни такі, які володіють ядерною зброєю, але офіційно не признали, навряд чи тут. Ну, в них небагато, в принципі, там зарядів, тому головні оці країни мають виступити. Перше. Друге. Бойкот участі Росії в G20, ну, в групі 20. Максимум, можливо, представник, який не під санкціями. Максимум. Але не Путін. Це треба точно робити. І Ріші Сунак, прем'єр Британії, щойно сказав, що він проти участі. Канада, Христа Фріланд сказала, що Канада буде діяти в цьому напрямі. Тобто, от я хочу подивитись на цю ситуацію. Як консолідуються країни, от ті, що на правильному боці історії, щоб не допустити цього гопніка, бандита і воєнного злочинця ще й розказувати світу на двадцятці, як правильно жити. Ви ж розумієте, що він робить? Він вчить всіх, що жити треба по-іншому. Жити треба як бандити, жити треба як мафія. Тобто, ну, хорошо, якщо світ на це погодиться, то це буде інший світ. Такий світ також буде існувати, але це буде інший світ. Тому я вважаю, що відповідь, і третя відповідь, це ще до двадцятки заявити про постачання Україні танків «Абрамс» США, після цього Німеччина заявляє «Леопард» німецький, і ракет «Атакмс» оперативно-тактичних ракет. Вибачте, а яка відповідь на руйнування інфраструктури була дана нашими партнерами на сьогодні? Тільки підсилення ППО, ну так це не відповідь, абсолютно. Тому ми маємо, Україна, зараз не випустити ситуацію з-під контролю. Нам стратегію треба дещо скоригувати, і ми маємо ініціативу стратегічно перехопити від Путіна. Взагалі, каких-то угроз зі сторони Росії прямих в отношении Запада і навіть України не було. Ну, я з першого дня, там, будемо казати, якщо як Гауляйтер Сальда, якого ви пригадали, оголосив про евакуацію, про там звернувся за допомогою умовно там до уряду Російської Федерації, я з першого дня казав, що це прихована депортація. Зараз вона вже не приховується, тому, знаєте, вже, ну, на щастя, вже не той час, коли можна грузити людей в вагони і везти їх там на собі, до собі, як це було там в 43-му році, як це було в 45-му році. Але населення на території Херсонщини, воно їм не потрібно. Не потрібно, тому що, ну, херсонці показали, що вони Україну налаштовані, це дійсно українці і частина цього нашої держави. Тому всі ті речі, які сьогодні відбуваються, вони направлені в першу чергу на те, щоб населення виїхало за межі Херсонщини. Поки що вони оголошують, що це права частина, там, знаєте, вони все супроводжують. Якщо так казати, то в місті сьогодні не відбувається таких жорстких ні боїв, нічого такого, щоб воно вже викликало там необхідність цієї евакуації. Але вони вже є накази про виїзд всіх лікарень,
і вони їх сумлівно виконують, будемо казати, в лапках на сьогоднішній день, намагаючись вивозити обладнання, все медичні, всі ті речі, навіть койковий фонд вони вже намагаються вивозити з лікарень. Аптеки вже спустошені. І це спустошене не тим, що воно було викуплено, а тим, що, ну, знаєте, як будемо казати, постачальники, вони все забрали, ну, постачальники умовні, знову ж таки, з Криму, з Російської Федерації. Вони забрали всі ті ліки, вони забрали ті всі продукти, які знаходилися в торговій мережі. І сьогодні херсонці лишаються вже, на жаль, самі з собою. На тих ліках, які були, ну, десь там зекономлені або лишилися з того часу, якщо вони були поставки були з України. Сьогодні продукти харчування, які є в Херсоні, це місцеві продукти, ті, які виробляються на Херсонщині, ті, які там, ті, де невеличкі підприємства, які залишилися працюючи, я маю на увазі там харчової промисловості. Ну, скажімо так, овочевий край, тому є овочі, є можливість сьогодні випікати хліб. Це все є, але будемо казати, ті всі продукти, які заходили в область ззовні, вони всі їх всі вивезли. Тому, знаєте, вони складають таку, вони роблять такий новий варіант гуманітарної катастрофи в тому, що нічого не лишається в Херсоні, і вам тут немає чого лишатися. Тому вони, знаєте, вони сьогодні зробили два таких центри, які на себе витягують все те, що було на правобережному частині Дніпра. Це Генічеськ і там, ну, прилегли там селища, які є до міста Генічеськ, і місто Скадовськ. То вони такі роблять сьогодні два центри, на які вивозяться і обладнання вивозяться, це що вже підтверджено, і вивозять людей, які згодилися на цю евакуацію. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.